Ідея зняти відео, в принципі, вона не нова. Минулого року вона була у нас раптовою, так централізовано з Києва попросили зняти привітання, це була така імпровізація. Минулого року записували пісню «Я не дозволю» разом з професійними співаками, а цьогоріч ми так вирішили додати туди нотку щирості. Не настільки були люди професійні, точніше, зовсім не професійні, але серед них були діти, і вони малювали щирими серцями. Вітали хлопців. Дорогі наші рідні, захисники. Бажаю в цьому новому році якнайшвидше повернутися до тих, хто у вас вірить. Ми вітаємо вас з наступаючим Днем Святого Миколая. Ми вітаємо вас з наступаючим Новим Роком і з наступаючим Різдвом Христовим. Я хочу побажати, щоб Новий рік приніс Україні перемогу, а вам всім можливість повернутися до рідних домівок, до своїх дітей, до своїх дружин, до своїх батьків. Сидячи за різдвяним столом, ми про вас згадуємо, ми вам вдячні. Знаєте, у вашу честь складаються вірші, співаються пісні. Ви в наших серцях. Повертайтеся живими. Ми бажаємо, щоб у цьому році закінчилася війна, наступив мир. Дорогі наші хлопчики, рідні наші. Я кажу рідні, тому що нам абсолютно байдуже, ви зі сходу чи заходу нашої країни. Усі ми українці, ви наші близькі. Ми за вас дуже-дуже переживаємо. Кожен новий день, а тим більше свято, неймовірно важкий для нас, коли ви не поряд. Повертайтеся. Повертайтеся з перемогою, повертайтеся з миром. І хай Бог вас охороняє. Любимо вас. Слава вам, слава нашим героям. І вітаємо вас з новорічними святами, з різдвяними святами. Нехай ця зима буде для вас теплою завдяки вогню, який палає в ваших і в наших серцях. Ми переможемо. Щоб біля своїх родин, біля нас, ви могли жити спокійним, мирним життям. Дякуємо вам за все і вклоняємося вам. Слава Україні, слава нашим нескореним героям. Слава нації, смерть ворогам. З Новим роком, любі хлопці! Я дуже хочу, щоб наступний Новий рік кожен з вас провів разом зі своїми рідними. Ми на вас дуже чекаємо. Дякую вам, що ми змогли зустрічати Новий рік в теплі та затишку. Нехай різдвяні янголи оберігають вас своїми крильми. Ми чекаємо і віримо, що наступний Новий рік буде мирним. З Новим роком, солдати! Ми тебе чекаємо. З тобою любов. Воїн з різдвом тебе. Скоріше повертайтеся додому.